На Хмельниччині мати загиблого військового продовжує допомагати його побратимам. Пані самостійно зібрала гроші на 20 дронів та автівку і передала все на фронт. Необхідне для бійців обладнання закупила і на кошти, отримані від держави. З ким не зустрівся, то улибався. Пані Марія розповідає про єдиного сина Євгена. Йому тепер назавжди 44. До війни чоловік ремонтував техніку, тож і після мобілізації відновлював бойові машини та служив водієм БТРа. Смертельного поранення зазнав під Бахмутом. Коли там, я знаю, чи зірвалося щось чи що, і він прикрив собою хлопців, а все попало на нього. Ми 4 операції зробили, в нього не поранення несовмісні з життям. У 22-му році він помер, 17 листопада. Хай як важко було, жінка не занепала духом. Але Марія Григорівна, вона в нас молодець, вона тримається, вона дає нам приклад. Ну, от як би мами трималися після смерті сина. А за рік, отримавши кошти від держави, пенсіонерка вирішила допомогти побратимам сина. Заказала машину волонтерів, пригнали машину і 20 дронів. Скільки витратили? 500 тисяч. Автівку волонтери придбали за кордоном, а місцеві майстри її привели до ладу і разом з дронами відправили на передову. Коли хлопці отримали автомобіль, дрони, вони були дуже задоволені. А ще більше ми були задоволені, коли хлопці подзвонили через других з передової, що наш дрон Марії Григорівни, збив танка. Жінка тішиться і новинам, і подяці від військової частини, які передали дрони і машину. Материнське серце підказує, Женя хотів би цього. І ще дам, як де треба. Нехай чиї життя збережуть, може, вони. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.